Привіт, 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 хлопчики та дівчатка. Привіт. Друзі, чи знали ви, що кожні 2 хвилини у світі скільки фотографій люди роблять, що навіть за ціле 19 століття не було такої кількості? І от хотілося б зараз і поговорити про фотографії. Сашо, що ти знаєш про фотографії і взагалі, яку роль у житті людства відіграють фото? Я думаю, що фотографія – це запечатлений момент, который нужен, чтобы вспомнить какую-то информацию, которую забыл. А ну, она играет роль как бы информации. Так, і ти знаєш, що за останній рік, буквально за 2016 рік, людство зробило близько 900 мільярдів фотографій. Як ти вважаєш, чи корисні ці фотографії, чи, можливо, не корисні чимось? Ну, я вважаю, що більшість – ні, але є фотографії, які навіть можуть розкрити суть якусь. То, що, наприклад, фотографії музеїв, які, ну, вони можуть зберігатися, а музей – ні. Так, і якщо ми дуже добре знаємо, що ще 300 років тому людство і не знало, що таке фотографія, або знало дуже у рідких випадках, і ми не знаємо, які тоді були часи. А от уяви собі, якби людина мала тоді, наприклад, у Наполеона був би телефон, і він знімав би усе на відео або на камеру, що яка б історія була б зараз? І чи нам би було цікаво дізнаватися ту історію, яка була тоді? Ну, я думаю, було б скучно людям, не було б такого мотиву, щоб узнати щось. То, что было, не было бы интереса, не было бы мотивации, потому что мы сейчас узнаем то, что было давным-давно. Например, чтобы узнать, что было очень давным-давно, надо было что-то найти, собрать, чтобы могло нам рассказать это. Так, а зараз ми просто можемо відкрити чиюсь сторіночку, передивитися ці фотографії і навіть не мати бажання почитати або дізнатися, чи дійсно це було у тому столітті чи році, чи не дійсно, чи це неправда. А до речі, про фотографії можна було б дійсно встановлювати історію. Наприклад, якщо б я побачила фотографію, якусь певну, то я б могла сказати, що історія підтверджується. Але зараз дуже багато людей, вони спотворюють історію. Да. Як так? Є, наприклад, така програма, як Photoshop. С помощью нее можно сделать фото, которое нет. Например, бывают фотографии людей, которые замерзли полностью. Но это был просто фотошоп. Брали картинку сосульки и просто подставляли к фотографии человека. И, ну, я думаю, вы найдут специальную программу, которая будет убирать это, чтобы не мешать основной фотографии. А как ты считаешь, взагалі, винайдення фотошопу, воно корисне в наш час, чи не корисне, чи дійсно воно може зашкодити в подальшому розвитку людства? Ну, оно как бы служит для понятия настроения. Есть люди, которые делают даже смешные фотографии, которые даже более делают даже не научные, а как бы познавательные, которые, может, даже и неправильные, но ты хочешь узнать, а правда это или нет. И ты пойдешь искать, искать, искать. Так, дійсно, воно таке є, що і фотографія, і фотошоп, все ми придумуємо, і щодня людство не стоїть на місці. І цікаво буде навіть споглянути, що буде через 300 або через 500 років з фотографією та взагалі з фототехнікою. І от такий прогрес нас, і, напевно, і очікує. А що ти знаєш про прогрес? Що таке прогрес? Саме слово. Я думаю, це возростання з нижчого в вище, як еволюція. Вдосконалення якихось певних якостей, речей, взагалі всього-всього, що тільки є. Дуже цікавий прогрес, і він стосується кожного з нас, оскільки ми щодня розвиваємося, чогось вчимося, чогось дізнаємося. Ну, а що думають наші малята про прогрес, зараз ми і дізнаємося. Прогрес – це таке, як… Это прогресс, это свобода. Это свобода, она движется вперед. Это может быть такое, когда такое, которое появится против науки, против появится. Прогресс – это чтобы прогревать им комнату. Прогресс – это который, как ты приходишь на такое в школу неученный, а потом несколько там 5 дней, 6 дней, но поучился уже, и то уже стал очень умным. Прогресс – это когда люди
в древних временах находят золото. Примеры прогресса – это как природа, тучки, облачка, небо, луна. Это когда человек думает своей головой и делает какую-то штуку, железо. Прогрессивный человек – это очень интересно. Они бывают всегда прогреваются. Они прогреваются прогрессом. Прогресс – это когда у тебя что-то получается лучше, чем получалось вчера. Прогресс – это что-то растет, и человек растет. Прогресс налицо – это так, это прогресс налицо – это как люди. Пример робота какой-то. Например, еду или квартиру. Прогресс – это который ты приходишь, и ты очень хорошо учишься. Купить квартиру – это уже прогресс. И еще люди придумали технологии – это тоже прогресс. Прогресс – это когда становишься выше. До слова про прогрес. Винахід як автомобілі сьогодні дуже такий актуальний і популярний винахід. Але проте 200 років тому наші прапрадідусі рухалися зі швидкістю не більше 5 км за годину. Що ти взагалі знаєш про такий винахід як автомобілі і чим вони популярні на сьогоднішній час? Автомобіль популярний із-за того, що средства передвижения намного швидше, ніж було. Наприклад, наші дідусі або прадідусі. Ну, еще дедушки двигались на автомобилях, может, но вот прадедушки, думаю, еще двигались на более, не механическом, а более, как бы, бывает даже на паровых поездах. А що ти, як ти вважаєш, чи варто заправляти автомобіль якимись певними, наприклад, бензином або газом, щоб він швидше рухався? Це якось грає роль, чим ти заправляєш його, і це впливає на швидкість? Я думаю, що так, наприклад, заправить 95-м бензином будет двигатель, например, лучше работать, чем 92-м. Цифры называются это чистость бензина в растворе. 95 значит 95%, 92 значит 92%. Но заправлять двигатель бензином достаточно вредно для атмосферы, так как она загрязняет. И получается, из-за выкида газов уже получается глобальное потепление. И через это мы можем реально засмечивать нашу экологию, и в результате можем потерпать от этих чинников. А что ты знаешь про экологичный транспорт? Чи бывает автомобиль, который, например, харчується солнечной энергией? Ну, я думаю, уже и такое вы находили. Я думаю, я смотрел видео, есть. Но при этом он не настолько быстрый, как на бензине, но при этом он не тратит, он не выкидывает всякие негативные вещи в воздух. Есть электрические, они используют энергию, но при этом, чтобы выработать энергию, надо сжигать уголь, а при сжигании угля все равно выкидывается в атмосферу вредные вещества. А вот хочешь прямо зараз поглянути, який взагалі, як виглядає сонячний автомобіль? Або, як ми говоримо, автомобіль на сонячних батареях. Було б цікаво. От, малята, я і пропоную переглянути такий сюжет. Малята, а чи повірили б ви у те, що автомобіль можна заряджати не бензином чи газом, а сонцем? Адже це абсолютно безкоштовно та не забруднює повітря. Насправді існує такий цікавий винахід, як автомобіль на сонячних батареях. Машина трішки відрізняється від звичного нам транспорту, адже містить спеціальні вбудовані пристрої. Від сонячного проміння вони заряджаються, після чого автівка може їхати. Але якщо раптом сонечко сховається, не хвилюйтесь. Таке авто можна зарядити і за допомогою звичайної розетки. Швидкість у такого транспорту невелика, проте і тут є свої плюси, оскільки є менший ризик втрапити в автокатастрофу. Сьогодні автомобілі на сонячних батареях не дуже розповсюджені. Дослідники тільки вдосконалюють такі машини. Але є думка, що у найближчому майбутньому людство змінить свої автівки на такий економний та екологічний транспорт. Дійсно.
космічний такий автомобіль на сонячних батареях – це, напевно, один із не останніх винаходів, які ще можуть нас взагалі створити. А як ти вважаєш, Сашо, а чи взагалі дорога впливає на швидкість автомобіля, чи ні? Я думаю, нет, она влияет на автомобиль, потому что можно даже по разбитой дороге можно быстрее ехать, но никто не едет, так как можно сломать автомобиль, подвеску. Так, або просто пошкодити автомобіль і наче купувати такий дорогий автомобіль і розбити його на дорогах. А чи знаєш ти, як взагалі роблять ці дороги? Ну, не сильно, но я знаю, что есть специальная машина, называется шредер, которая снимает ненужный асфальт. А потом приезжает другая машина, которая засыпает асфальт. И приходят люди, укладывают асфальт. Так, а чи хотів би ти дізнатися, як саме це роблять і з чого взагалі цей асфальт складається? Мені було б дуже цікаво, тут новеньке. Я і тобі, і вам, малята, також пропоную поглянути на сюжет про асфальтоукладальники та й взагалі, як же ж роблять дороги. Малята, а як ви гадаєте, що з'явилося раніше – автівка чи асфальт? Ми звикли їхати асфальтованою дорогою. Втім, колись людство і не знало, що таке асфальт. Та й автівок ще не було. А коли з'явився автотранспорт, то потреба в асфальті виникла дуже нагально. Адже ґрунтові дороги псують недешеві машини. А хто ж займається такою працею, як укладання асфальту? Це надскладна робота і вимагає великої фізичної сили та готовності працювати у зовсім несприятливих умовах. Є така професія, як асфальтоукладальник. Не хвилюйтеся, вони не самотужки прокладають дорогу. У цьому їм допомагає спеціальна техніка. А як ви гадаєте, з чого ж виготовляють асфальт? Його замішують у відповідних пропорціях – із піску, каміння та в'язкового компоненту – бітуму. Асфальтоукладальник може готувати суміш, засипати її в спеціальну машину. Потім техніка висипає її на спеціально підготовлену дорогу, потім за допомогою великого катка розрівнюють поверхню. Але знову ж, не без допомоги асфальтоукладальника. Так і створюються кілометрові асфальтовані шляхи. Друзі, я от щойно придумала такий класний метод, щоб наші дороги зберігалися в якомога кращому стані. Знаєш, Саша, який? Який? Це дуже класний метод. Просто не користуватися автомобілем і ходити пішки. Таким чином ви і не забрудните екологію, і, може, навіть збережете якість доріг. Ну, хоча б, може, якось і придбати собі сонячний автомобіль або автомобіль на сонячних батареях. Тож, дуже таки цікаві речі. Ну, а на сьогодні, діти, ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає цікавий мультик. До наступної зустрічі!